Добрий вечір всім, хто присоединился к нашому ефіру. Добрий вечір, шановні співвітчизники. Селям алейкум, урмітліва тандашлар. Продовжуємо випуск програми «Питання національної безпеки». Я вітаю вас із студії прямого ефіру Чорноморської телерадіокомпанії. В нашій студії гість Віктор Шидлюх, речник Генерального штабу Збройних сил України. Неправильно. Бо я ніякий не речник Генерального штабу. От і скажете, просто офіцер Генерального штабу. Скажете Селізньову, що він неправильно мені титр ваш прислав. От Селізньов, він речник. Він, мабуть, на автоматі так сказав. Вікторе, я рада бачити в нашій студії бойового полковника. І почати нашу розмову хотіла б запропонувати із того, що має відлуння не тільки в Україні. Да? Таке відлуння на прикордонні із Кримом нещодавно було реальне абсолютно. Відбулися біля села Олександрівка. Да? 2 листопада були контрольні льотні випробування зенітних керованих ракет. І мали вони резонанс, як будь-які маневри, які відбуваються взагалі ближче до Криму. Розкажіть, що це було і що це означає? Звичайні тренування і звичайні випробування планові. Розповідати, які досягнення, а досягнення є, мабуть, завчасно, тому що в Російській Федерації це знати не обов'язково. Хай краще залишиться це сюрпризом для них. Тому, в принципі, всі навчання і випробування пройшли успішно, з дотриманням заходів безпеки. І командування задоволене цими навчаннями. А як часто в Херсонській області тепер, наскільки частіше, ніж раніше, будуть проводити такі навчання? І чи можна співставити це з активністю такої ж окупаційних військ в Криму, оскільки там, мені здається, вже кожного тижня якісь маневри відбуваються? Раніше у нас проводились навчання на мисі Чауда, ви пам'ятаєте, так, в Криму. Звичайно. Тепер, і не коли... раз на них була. Так, коли тепер окупована, це окупована територія, відповідно, змінили місце проведення навчань. Вони проводяться відповідно до всіх домовленостей, які існують в плані проведення навчань, перекриття повітряного простору, все як має бути. Проголошуються про ці речі. Інше питання, що коли плануються ці навчання, вони завжди зараз мають мету тренування конкретних підрозділів і виконання конкретних завдань, тобто виконання всього того, що необхідно на війні. У нас зараз Російська Федерація добряче знає, що всі сили протиповітряної оборони, практично всі сили, за винятком деяких радіолокаційних підрозділів, вони залишились цілими, неушкодженими, і за винятком тих, які залишились в Криму, звісно. Але залишились неушкодженими, тому вони не можуть застосовувати повітряні сили свої, оскільки отримають гарну відповідь. Тому наші підрозділи зараз поки що не застосовуються, вони знаходяться в стані бойового чергування і вони постійно готуються. В тому числі на озброєння поступають нові комплекси, які потребують випробування. І тому ці випробування, вони проводяться крок за кроком, ми посилюємо свою могутність, боєздатність. Коли ми перераховуємо те, що ми втратили в Криму, те, що в нас забрали, відібрали і вкрали, а, до речі, не звучало ніколи, що ми позбулися двох полігонів. Да? Полігонів не тільки на Суходолі, але і в акваторії. І ще й випробувального полігону, який називався Ниткою. І, да, і Нитка, і Чауда, і Опук. Ну, власне кажучи, Україна, по суті, позбулася таких? У нас немає таких полігонів. Да? Тому критично нічого не сталося, оскільки полігон Нитка, він виключно ну, да, ми на ньому заробляли гроші. Да. Ми на ньому заробляли гроші, він був призначений для того, щоб тренуватися, сідати на авіанесучі крейсери. Mm-hmm. Оскільки в Україні авіанесучих крейсерів ніколи не було, тому ми заробляли гроші на тому, що давали в оренду Російській Федерації, так званим друзям, які потім повернулися до нас своїм лицем, справжнім. Ми маємо зараз з ними збройний конфлікт. Є зйомки нашої рідної телерадіокомпанії «Бриз». Давайте подивимося буквально хвилинку, як відбувалися ці навчання, ці стрільби, якщо хтось їх не бачив. Із анексією Кримського півострова Російська Федерація не залишила Україні іншого виходу, як шукати поки що тимчасовий майданчик для проведення бойових стрільб ЗРК типу С-300, БУК та інших.
Власне тому, згідно з указом президента України ще від 4 липня 2016 року, в нашій країні було проведено серйозну роботу зі створення в Одеській та Херсонській областях державного полігону з випробування реактивних артилерійських комплексів, зенітно-ракетного озброєння, авіаційних засобів ураження. Обслуги підрозділів зенітних ракетних військ відпрацювали практичні завдання з бойовими та імітованими пусками зенітних керованих ракет по повітряних цілях, безпілотних літальних апаратах типу ВР-3 «Рейс», які імітують політ крилатої ракети. В рамках контрольних льотних випробувань також проведено тренування бойової авіації по перехопленню та знищенню цих повітряних цілей. Наступне питання, власне, яке я хотіла з вами, пане Вікторе, обговорити. Як правило, ця тема спливає десь в кінці зими, на початку весни, коли політики починають всі один за одним згадувати, як відбувалася окупація, потім анексія Криму. Свою невпевненість тоді, а може і сьогодні, вони покривають за рахунок того і свої, ну скажімо так, непрофесійні дії із оборони країни. Вони пояснюють тим, що армії не було, розказують про те, що там 5 тисяч всього-навсього на всю Україну можна було нашкребти вірного війська, хоча тільки з Криму вийшло 4 тисячі, як ми знаємо, да, офіцерів, сержантів і солдатів. Говорять про те, що 100% майже там була зрада, і тому вони нічого тут в Києві зробити не могли, і їхні західні партнери, наші західні партнери теж нічого не могли зробити, бо не було кому боронити. Ми точно знаємо, ми з Криму, ми точно знаємо, що це брехня. Але це засідає все-таки в головах у людей, і, на жаль, ці дискусії виникають час за часом, і цього тижня знову таке сталося. Ільмі Уміров, наш великий друг і справжній патріот, і політичний в'язань, який вже звільнений, да, теж згадав цього тижня про те, що багато було зрадників, навіть відсотки назвав. Що у СБУ, Кримське управління СБУ і МВС майже 100% зрадники були, в Збройних силах десь 80%, прокуратура 70%. Ну, от всі називають якісь цифри, а незрозуміло, наш колега і тепер народний депутат Дмитро Тимчук дав офіційні дані Генерального штабу, і, до речі, ми їх ще в 2015 році публікували також для того, щоб було зрозуміло, все-таки я із ним також не згодна, бо він ділить на два, а мені здається, треба все-таки ділити на три, бо багато людей пішло просто у відставку і не пішли ні в ту армію, ні в ту. Поза тим, адмірал Сергій Гайдук, колишній командувач військово-морськими силами України, також сказав сьогодні своє слово і сказав про те, що навіщо ці цифри повторяти, і вони їх всі знають, а чи зроблені висновки з цього. От як ви гадаєте, зроблені висновки взагалі з тих подій, які були в 2014 році в Криму, а потім багато з тих помилок були повторені і в Донбасі, і багато з них повторюється й досі? Бо це запізнення, затримка із прийняттям правильних, адекватних рішень на рік-два, а то й більше, вона дає про себе знати, і, на жаль, рахунок їй інший – це людське життя. Ваша думка? Давайте з головної причини. Або, скоріше, давайте з того питання, що ж насправді відбувалося. Збройні сили все ж таки мали бойовий потенціал, був бойовий потенціал, але значно знижений, оскільки близько 10 років, а в активній фазі декілька років, перед самою агресією Російської Федерації була активна фаза ослаблення Збройних сил України, в тому числі тих офіцерів, які не погоджувалися, шукали привід звільнити, в тому числі переставляти на посади, скорочувати безкінечно, розпродувати зайві озброєння. Ну, була кампанія дуже потужна. Знову ж таки, перед самою війною проросійські міністри оборони вчиняли перевірку техніки, яка законсервована, її розконсервовували, заводили, доповідали в Російську Федерацію, скільки заводиться техніки, що з нею можна зробити, оскільки була мета ослабити Збройні сили. І я вам скажу, що все ж таки про основну причину
А потім скажу, що не вдалося, а що вдалося. Основна причина – це інформаційна кампанія. Потужна, спеціальна інформаційно-психологічна операція, яка була проведена руками агентів, які були в середовищі. Вони потім присягнули на вірність Російській Федерації, продовжують служити. Та й відставні офіцери, які жили один в тих же містечках офіцери, поруч. Так. Так. Була потужна інформаційна кампанія, був серйозний обман. І ніхто в Україні, самі далекоглядні оглядачі там, і експерти не могли передбачити такої потужної кампанії, оскільки недооцінювали Російську Федерацію в цьому плані і досі не оцінюють. До речі, аналогічна інформаційно-психологічна операція триває і далі. Зараз всі вкиди, фактично, які відбуваються в сторону Збройних сил, це продукт інформаційної операції Російської Федерації. Вони готують певні тези, потім вкидають. Наприклад, генерали-зрадники, хто відповідає за Іловайськ, облави, які влаштовують військові комісаріати, це все тези, ну я, можливо, не дослівно повторюю, але це все ті самі тези, про які ми говоримо. Оскільки дуже в цих питаннях мало правди, а в основному це все маніпуляції свідомістю людей. В тому числі, що українські збройні сили нічого не могли, вони були повністю зруйновані. В тому числі це ті самі тези і про зраду, і про що всі, і генеральні штаб, всі зрадники. Ну дивіться, а ці ж тези повторюють люди, які сьогодні відповідають за безпеку в нашій країні. Я не хочу провокувати вас на якісь політичні, так би мовити, речі, але ну поза тим їх треба називати. Да? Це секретар Ради безпеки і оборони Турчинов, про це говорять політики першого калібру. Да? Ми прекрасно знаємо, що в перші дні, ще тільки в Севастополі почалося, що називається, в Криму були глава СБУ і МВС Наливайченко і Аваков, які приїхали, переворот в Севастополі, захоплена влада, призначений народний губернатор, ніяких висновків не зроблено, платочком помахали Януковичу і поїхали в Київ ділити портфелі. Ну ми ж цього всього не забули, але розумієте, що мені найбільше хвилює? От ви сказали, що продовжуються ті ж самі тези вкидання. Абсолютно правильно. От коли тоді казали, ви не стріляйте в нас, говорили ці агенти, які жили поруч, власне кажучи, сусіди і куми, можливо, да? Не стріляйте, бо вас в Україні не введений воєнний стан. Теж продовжується. І вас будуть судити за те, що ви застосували зброю. Да? Розраховуючи на це, Путін тоді ж казав, ми попереду поставимо жінок і дітей. Ви не посмієте в них стріляти. Правильно, не посміють. Але не робилися висновки, не вводився воєнний стан, не оголошувалося. Надзвичайний стан не вводився. На казарми положення не переводилися війська в Криму. Ну, це взагалі нонсенс, правда ж? При цьому ми те ж саме сьогодні пожинаємо. Да? Резонансний випадок із Колмогоровим тепер вилазить боком сьогодні. Ні. І ще буде вилазити. Знову це маніпуляція. Резонансний випадок з Колмогоровим, він в тому полягає резонанс, що не від того, що немає законодавчих актів. Він, відповідно до закону про боротьбу з тероризмом, виконував завдання суб'єкта антитерористичної діяльності. Раз. Друге. Він прикордонник. Він був у складі прикордонної застави, прикордонного поста, які виконували обов'язки по охороні державного кордону, в тому числі. Тобто всі законні підстави застосовувати зброю в нього були. Інша справа, що не застосовують ці нормативно-правові акти. Роблять вигляд, що їх не існує. Знову ж таки, чим можна пояснити, що справа розглядалася в закритому режимі? Чим це можна пояснити? На які підстави? Просто прокурор сказав, і суддя просто задовільнив. І людину позбавили основоположного права, згідно з Конвенції про захист основоположних прав і свобод людини, на відкритий розгляд справи. Конституційного права, розумієте? Тому там ще багато процесуальних порушень, жодного реагування на клопотання. Коли він просив залучити свідків, просив про певні процесуальні дії, вони всі не задовільнялись. То питання не в відсутності або наявності законів, а в їх незастосуванні. Фактично вся законодавча база існує. І це маніпуляція, що нібито існують якісь закони воєнного часу. Таких законів у нас не існує. Просто немає. Да. Нібито
по законах воєнного часу або якісь судять по законам воєнного часу. Але ми знаємо, які обмеження вводяться, коли вводиться воєнний стан, коли вводиться надзвичайний стан, місцевий, загальнонаціональний. Ми знаємо, що це все законодавством передбачено, абсолютно правильно. Тобто якісь обмеження, то обмеження будуть. Конкретні. Але повернемось до правосуддя, до права на справедливий суд. І ви сказали про те, що закриті засідання. І це настільки нагадує ті потворні взагалі судилища, які ми бачимо, спостерігаємо над нашими громадянами в Криму. А так, якщо ми зайдемо в судовий реєстр і почнемо аналізувати, ну, знайти там, не знаю, там по статтям, які стосуються там диверсії, тероризму, створення чи фінансування терористичної організації, бо в нас ще й досі АТО, ми побачимо, стільки справ закрито. Чому? Ми не можемо порахувати, скільки вироків винесено. Тобто, ми бачимо великі, дуже багато інформації про те, ми затримали, а вироки де? Ви знаєте, що Російська Федерація, ви дуже правильно сказали, що питання не стріляєте, бо вас будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Звідки це взято? Після чеченських кампаній Чечня, вона притягувала військовослужбовців Російської Федерації до відповідальності. Знову ж таки, я не знаю, по яких приводах, але це мало дуже серйозний вплив на армію. Точно така сама калька використовується і зараз. Але чиїми руками вона робиться? Дивіться, аналогічний випадок, тільки з точністю до навпаки, який знову ж таки, що тут проти військовослужбовця прикордонних військ, але аналогічний випадок проти військовослужбовця Збройних сил України, тільки навпаки. Спочатку вкидається обман, що відбувалось. Проводяться аналогії з Кримом при захопленні аеродрома в місті Одеса «Шкільний». Нібито, кажуть, захоплення злочинцями, але при цьому поліція заявляє, що ніякого захоплення не було. При цьому, фактично називають, що нібито там був чатовий і ніс, як сказали, караульну та постову службу, хоча насправді це був патрульний, і він підпорядково виконував обов'язки згідно з іншим документом. Ну, такого взагалі в Україні немає. Я не знаю, звідки взяли цей документ, можливо, хтось позвонив, сказав, як називається, але в Україні інші документи. У нас статут гарнізонної та вартової служби. Насправді, ніякої варти там не було, оскільки гарнізонні варти затверджуються старшим начальником, дуже серйозний документ. І не так просто організувати варту на рівному місці. Там був патруль. Оцей патруль виявив те, що демонтується забор, цей паркан. І на його місці, не на його місці, трішечки в іншому місці, ставиться інший паркан. Відповідно, були повідомлені хто? Правильно, правоохоронні органи. Це те, що мав виконати внутрішній наряд, яким був той представник внутрішнього наряду військової частини. І кажуть, що був напад на військову частину. Не було нападу, крім це спір про територію. Цей спір про територію – це цивільно-правові відносини або господарські відносини. Там жодним чином вони не пов'язані з захопленням військової частини, ви розумієте? І саме цікаве, що та сама прокуратура, яка звинувачує, вона не домовилася з поліцейськими. Бо поліцейські кажуть, то були робітники. Прості будівельники. А прокуратура каже – нападники. І саме цікаве питання – так чого ви тоді не порушили кримінальне провадження і не шукаєте нападників, а шукаєте крайніх серед військових? Тобто завдання просто знайти крайніх серед військових? Розумієте, посіяти зневіру в закон серед військових, так, зробити. І зараз цим людям обрані запобіжні заходи. Так в мене виникає питання тоді. А ну хоча б домовтесь між собою, коли ви таке вчиняєте. І позиція однозначно Генерального штабу, що Генеральний штаб буде захищати своїх військовослужбовців і їх права. Оскільки так зухвало ставитись до норм законодавства нікому не дозволено в нашій країні. А що міг цей військовослужбовець повідомити? За інструкцією, що називається, що він мав зробити взагалі? Повідомити чергову частини. Чергова частина повідомляє командира військової частини і викликає правоохоронні органи. Саме цікаве, поліцію. Прокуратура пропонує стріляти, знаєте, в кого? В поліцію. Оскільки разом з тими хлопцями в масках тере балаклавах були поліцейські. І вони кажуть, що то просто будівельники були. Тому, вибачте, і заборонено стріляти навіть в місті. Це ж місто Одеса.
І навіть був випадок колись в Сполучених Штатах Америки, коли поліцейський зробив постріл вгору, а куля потім впала і вбила людину. Так уявіть собі, якщо почати стріляти в центрі мільйонного міста. А давайте змоделюємо цю ситуацію. Якби ви це відбувалося, якби це було в Америці, чи, допустимо, чи в будь-якій іншій країні НАТО. От ми будемо ще з вами сьогодні говорити про стандарти НАТО, які впроваджуються зараз в Збройних силах України, і які, власне кажучи, є успіхи в цій справі, і як взагалі можна виміряти, настільки ми виросли за цими стандартами. Якби це відбувалося в якійсь країні НАТО, в такій ситуації? Та, звичайно, органи, які правоохоронні органи... Починаючи з того, якби взагалі локалізувалася військова частина, навіть в місті, правоохоронні, простим забором. Правоохоронні органи, а до речі, це питання спірне, воно починалося за місяць до того, і всі правоохоронні органи були повідомлені. І правоохоронні органи зобов'язані були представляти інтереси держави. Угу. А чомусь інтереси держави представляти кинули на військову частину з одним юристом, з тимчасово виконуючим обов'язки командира військової частини, а не взяла прокуратура захищати інтереси держави, хоча б внесла подання, протест. І певні дії, які в інтересах держави мали вчинятися. Але цього не зроблено. Знову ж таки, до речі, той самий паркан досі знаходиться, той, що побудований всупереч. Чужий паркан. Чужий паркан і на території, яка належала земним оборони. Доказ взагалі у справі має бути. Ви знаєте, що зведений. В кого доказ? Хто розслідує? Вони хай розберуться між собою, чи то доказ, чи то... Ви не почули мене, да, моє питання? Да? Якби ми змоделювали ситуацію в будь-якій країні. Я вам кажу, захищали би правоохоронні органи, захищали би в першу чергу інтереси людей, військовослужбовців, а і інтереси держави. Тому що це в них норма. Це в них норма, яка дозволяє ставати державі сильною, яка дозволяє державі набирати військо, яка дозволяє державі свою незалежність в Сполучених Штатах Америки, свободу людини тримати на високому рівні. Цей рівень визнають в усіх країнах світу. Тому в Сполучені Штати Америки не так просто навіть попасти. Ну і найсмачніше наостанок. Дивіться, про стандарти. Десь уже тиждень, це буде ще смачніше. Десь уже тиждень в Криму стоїть істерика, запущена після того, як це маріонетковий уряд і його очільник Аксьонов заявили про те, що в Україні, десь під Києвом, разом з американцями чи з іншими натівцями збудований якийсь спеціальний центр. Звідкіля буде інформаційна шалена йти агресія проти Криму, проти Росії. І вже готуються такі інформаційні диверсії. І їх вже російські спецслужби виявляють. І вони їм вже протистоять, тому такого великого якогось ущерба не буде. Але поза тим всіх людей попереджають, лякають тим, що Україна. Заспокойте мене, будь ласка, скажіть, що такий центр є. Я вам скажу, знаєте, чим... А це, що це не вигадка Аксьонова? На жаль, це вигадка. Якби в нас був такий центр, було б добре. Питання в тому, що вони чудово розуміють, що брехня колись закінчиться. І поступово люди від того шаленого погляду на телевізор починають переводити погляд в свій холодильник, імпортозаміщений. І в холодильнику нічого не знаходять, і тому починають робити певні висновки щодо того... квазі-уряду і всіх решта речей, які відбуваються. Вони починають порівнювати з тим, що було за України. І знову ж таки, в мене інформація з певних джерел, яким можна довіряти, вони, більшість кримчан, не задоволені тим, що зараз відбувається, хоча, частина з них колись підтримала все ж таки ці зміни. Це зрозуміло, але якщо серйозно, є у нас чим протидіяти взагалі? Адже має бути і військова контрпропаганда. Колись цьому вчили, наскільки я знаю, в військових училищах, да? Це спеціалізація була. Має бути інформаційна якась армія,
про яку говорили, але не знаю, чи є вона насправді. Але ми бачимо, як сьогодні передивляються свої оборонні стратегії. Найбільші країни світу і всерйоз займаються саме інформаційною складовою, оскільки гібридність, вона посилюється, скажімо так, в агресіях в російських, і вже немає, мабуть, жодних виборів за останні 3 роки чи 4 вже, де б Росія не відзначилася саме в інформаційних технологіях. Чи готові ми, і це застосовують і військові, і військова розвідка, і контррозвідка, ну, тобто це вже на озброєнні. Чи є щось таке у нас? Ми пішли іншим шляхом. У нас є сили спеціальних операцій, які цим займаються. І які вони формуються ще так, досі. Вони формуються і вони в цьому напрямку працюють. Інше питання – це інформаційний захист, інформаційна безпека військовослужбовців. В цьому теж багато є напрацювань. В першу чергу у нас побудована і розвивається система, яка називається стратегічні комунікації. Стратегічні комунікації і їхня складова система внутрішніх комунікацій. І я координатор одного з проєктів високомобільних груп внутрішніх комунікацій, тобто безпосередньо цим займаюсь. І, ну, нам, мабуть, так Бог дає, щоб люди знали з перших джерела, як це відбувається. У нас багато впроваджено в цьому плані інновацій, які не знають навіть в провідних країнах світу. І вони дуже високо цінять те, що у нас відбулося і до чого ми дійшли. І, в принципі, той стан, який зараз відбувається в армії, яким ми можемо гордитися, от саме взаєморозуміння, єдності, оце якраз завдяки цьому ми і змогли побудувати. Що стосується стандартів, які ви зачепили, дуже цікава тема. Але, знову ж таки, відчуваю, що і ви також не знаєте, що таке стандарти і для чого так вони. Я ж про це хочу вас спитати. Так. Скажіть, яким чином нам замірити і яким біноклем туди дивитися, щоб побачити ці стандарти вже в сьогоднішніх збройних силах України? Це не на рівень, флоті, в армії не, і так далі. Стандарти – це не рівень. У нас там високі стандарти, ви розумієте, стандарти, все, щоб ви розуміли, європейська, наприклад, вилка, ну або там японська вилка і японська розетка. Це коли береш вилку, встромляєш розетку, і вони підходять. Коли формат А4 – це стандарти. Стандарти – це та річ, яка дозволяє досягти взаємосумісності між підрозділами різних армій. У нас зараз вже 9-й батальйон на підході, а це у складі майже 2 бригад, якщо взяти по чисельності, оскільки вони не в складі бригад тренуються, а в тактичного рівня батальйон. Вони вже 9-й батальйон на підході, який підготовлений за стандартами НАТО. Другим кроком є перехід на G-структури. Це, знову ж таки, для того, щоб ми відповідали стандартам НАТО, щоб у випадку взаємодії з цими підрозділами ми могли її налагодити. Щоб ми розуміли один одного, застосовували штабні процедури і решта речей, які допомагають досягти взаємосумісності. Оце головне, що... Ну, особисто в вашому житті, що змінилося? Ну, якби я стандарти НАТО, ну, тут як, що значить, в моєму житті? Ви ж знаєте, що було до того, да, як почалася ця робота, це ми і зараз, останніми роками вона можна сказати, що ми, серйозно, ми да. зараз в процесі. Тому зараз говорити про вже кінцевий результат або конкретні зміни. Поки ще завчасно. Ці підрозділи, які вже підготовлені, ви кажете, вони ж зараз будуть переходити на інший левел, да, на інший рівень. Що означає сьогодні? Сьогодні можна взяти оцю одиницю, да, і застосувати її з військами НАТО в будь-якій точці так. світу. Правильно розумію? Так. І навпаки. І навпаки. І вони будуть один одного і розуміти, так. і це повністю уніфікована система управління і застосування. Так. так. Дуже правильно говорите. Як це вже проявляється, може, на практиці? Ні? Якісь підрозділи наші десь, ну, я розумію, навчання весь час відбуваються, да, якісь, і навіть якісь там, не знаю, призи привозять наші хлопці, да, я знаю. Весь результат наш випробовується в зоні введення активних бойових дій. Там якраз цей результат ми і реалізовуємо. У нас зараз теорія – це полігон і практика – полігон, але перевірка вже
досягнутого рівня відбувається безпосередньо в зоні активних бойових дій. От якби ви ще якийсь конкретний приклад привели, як це допомогло в зоні бойових дій, я була б вдячна. І наші телеглядачі також. Для розуміння. В зоні бойових дій ми стримуємо другу за чисельністю армію світу. Якщо хтось вірить, що проти нас воюють якісь повстанці, невідомі особи, шахтарі, то це абсолютний абсурд. Це керована армія Російської Федерації, яка складається з двох армійських корпусів, які керовані з Ростовської області. Вони мають певні назви, вони мають потужну, серйозну систему управління. Вони постійно, в них заміняються війська, проходять тренування курсанти. І ми воюємо з Російською Федерацією. І в цьому плані те, що ми змогли стримати Російську Федерацію, дати їй відсіч, і зараз можемо впевнено говорити, що ми її і надалі будемо стримувати. Це серйозне досягнення, я думаю, що це очевидно всім. І дуже армія – це дуже серйозний механізм, який потребує серйозних знань. І тому саме найголовніше, найголовніше те, що в першу чергу потрібно слухати фахівців військової справи. Не самозванців-експертів, а саме фахівців військової справи, які розкажуть, як відбувається насправді. Не можна все говорити, оскільки за цим стоїть життя людей, життя наших військовослужбовців. Якщо конкретні дії, події наводити, ви бачите, що сфера діяльності, війна – охопила зараз всі сфери – космічну, наземну, морську, інформаційну, економічну, юридичну. Фактично всі сфери охопила війна проти України. Ми зараз маємо як ніколи об'єднатися довкола своєї армії. Що фактично відбувається? Що люди пасивно стають, можливо, не свідомо, стають активними розповсюджувачами фейків, вкидів Російської Федерації. Потрібно дуже уважно до цього ставитись. І, до речі, в нашій Конституції грамотно написано, що інформаційна безпека – це справа всього українського народу. І якщо українці не зрозуміють важливість цього, якщо не зрозуміють, що ці вкиди, вони не народжуються спонтанно, а вони все ж таки генеруються кимось. І якщо ви побачите, ну завжди легко визначити фейк тоді, коли він нічого не означає. Ну, наприклад, торговля на крові. Ви розумієте? Так, да, метафора. Так, це такі речі, страшилочки. Коли ми бачимо якісь оціночні судження, чиїсь коментарі просто не прив'язані до конкретики, коли йде журналістика коментарів, а не фактів, немає посилань на джерело, немає посилань на якісь документи, на якісь факти, да? Тоді люди повинні розуміти, що вони мають справу з якоюсь думкою, але не фактом, не обов'язково. Правильно так, кажу, це да? Якимось, або ярликом. Або ярликом, так, він... да, але поза тим, чесно буде сказати все-таки, що приводів для того, щоб говорити про негаразди, в тому числі і в армії, на жаль, ще дуже багато, і в тому числі і те, що стосується корупції. Чим сміливіше ми будемо це визнавати і виправляти ці помилки, то, мабуть, факти ми скоріше... Є? А як же? У Центру журналістських розслідувань... Ні, так ви скажіть. Ну, будь ласка, ви хочете, щоб я зараз за дві хвилини до ефіру закінчила? Ну, дивіться, останні розслідування, які ми мали по... ну, вони не скільки стосуються самої армії, але вони стосуються бачите, напряму. Армія... Вони стосуються оборонпрому і того, що ви отримуєте на фронті. Армії ніякої не стосується. Воно стосується, бо ви отримуєте цю техніку, яка ремонтувалася з допомогою контрабаса, який привезли із Російської Федерації, бо таких деталей вже немає. А вони от є. От такі були останні розслідування, власне кажучи. Ну, я ж кажу, що це ланцюг, який увесь має бути міцним. Да? Бо якщо одне, навіть не ваше кільце випадає, то рветься весь ланцюг. Давайте я скажу таку річ, яку ми повинні знати, що ми прийшли до певних інновацій, і в усьому світі не плачуть біля розбитого корита. Абсолютно. В всьому світі не констатують проблеми, як роблять наші політики, і один в одного кидаються, знаєте, чим кидаються, так? Ну, скажімо, брудом кидаються. В усьому світі сідають, розбираються в причинах і шукають вихід.
генерують ідеї. А що треба робити? А у нас виходить так, сидить якийсь комітет і констатує факт, де знайти жертву. Так, звільнити, уволити. Давайте поговоримо про проблеми. А коли запитуєш, а що робити, що ви пропонуєте? Ну, я не знаю. Ну, це серйозні речі. Тому ми в армії, до речі, одна з інновацій, яку ми запроваджуємо, це методика аналізу проведених дій, яка передбачає аналіз і генерування ідей, як пошук виходу з ситуації. При цьому головна мета – не шукати крайніх і винних, а шукати шляхи вирішення цих проблем. І тому пропоную всім цим займатися. Це буде продуктивно. І це не буде стояння біля розбитого корита і плач. Або, знаєте, як... Плач уже всіх дістав. Я просто, режисер зараз мені просто проб'є вухо повторюванням, що ми вже вийшли за межі нашого ефіру. Дякую дуже. Надзвичайно цікава була сьогодні у нас з вами розмова, пане Вікторе. Полковник Віктор Шидлюх, який ще не речник. І не буде речником, буде займати більш високу посаду в Генеральному штабі Збройних сил України. Дякую дуже. Сподіваюся, що вперше, ну не в останнє. І я прощаюся з вами до вівторка. Наступного всі достовірні новини на сайті Центру журналістських розслідувань. Свіже розслідування проєкту «Слідство Інфо». Дивіться завтра о 15:30. Будьте здорові та інформовані. Побачимось. Дякую дуже.